Поліцейське свавілля, сльозогінний газ, сутички та поранені. Чому на Майдані, де протестують ФОПи, ланцюги правоохоронців повні амуніції? Хто стоїть за зачистками мітингарів? Та чому наша країна повертається в часи Януковича? Бюджет виживання, за які гроші житиме країна наступного року. Головні акценти фінансового документу. Чому у ньому зменшили видатки на освіту, медицину та культуру. Без належних фінансів залишається пенсійний фонд. Зате в ажурі МВС, прокуратура, СБУ та Офіс Президента. Усе найважливіше у четвер, 17 грудня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.